Війна в країні, трагічні новини з фронту, розлука з рідними, постійні сирени. Події, які нині відбуваються в Україні, добряче впливають на психіку людей. З часу вторгнення Росії у відносно спокійному Закарпатті у психологів добряче додалось роботи. Більше мами звертаються, як опанувати, як реагувати, як допомогти дітям. Якщо це тимчасово переміщені люди, то, звичайно, кризове консультування, воно має свою специфіку. Нині в Ужгороді чимало переселенців із різних куточків України. Чимало з них пережили події, які раніше бачили хіба що у кіно. Як справляються зі стресом, розказали й нам. За допомогою тваринки. Так, гуляємо. Гуляємо. Що, ждемо, поки війна закінчиться. А у мене багато дітей, вони мені стрес знімають. Найкращий антистрес. Любиш папу? Да. Я сама з Київської області. Тому в нас стресу було трошки більше, може, як в інших. І стараюся на цьому не зациклюватися, вірити в перемогу, і що Україна буде наша. Вільна, свобідна, діти будуть під мирним небом, під сонцем яскравим, гулять везде і в парку, і на площадках, і не бояться, що десь якийсь, вибачте, дядя, ближній брат в кавичках, скине на них ракету. Прогулянки на свіжому повітрі, обійми, гра з дітьми. А от пана Валерія заспокоює риболовля. Прийшов до річці, забросив вудку. І на поплавочок. І все. І стресу нема. Психологиня Діана Сембер ділиться практичними порадами зняття стресу. Коли ми дихаємо, ми робимо глибокий вдох на раз, два, три, чотири, потім його затримуємо раз, два, три, чотири, видихаємо на раз, два, три, чотири і знову затримуємо раз, два, три, чотири. Це про те, що ми намагаємося, да, навіть може викликати запаморочення, якісь таке інші відчуття, але це буде точно таке про те, що я дихаю. Дивлюся, що відбувається, які звуки я чую, які запахи я чую. Ну, більше на сприйняття, да, на доторки. Ми можемо там потрогати точно ногами, що я стою там, да, я стійко стою. Якщо в мене паморочиться в голові, я сяду про те, що я відчуваю цей стілець. Я можу навіть потрогати його, що він там дерев'яний, що він там твердий. Страждають і діти. Як же помітити, якщо малеча переживає стрес? Діти, вони включаються на реакцію батьків. Тобто, якщо батьки в стані стресу, якщо вони нервують, їм важко владнати з емоціями, з тривогами, діти це все бачать і вони можуть так само проявляти, але в них можуть з'явитися різні істеричні напади, в них можуть з'явитися фізіологічні прояви, тобто порушення сну, апетиту, маленькі дітки можуть мати анурези, тобто нестримання сечі. А от якщо панічні атаки, безсоння, відсутність апетиту, титу та хандра не проходить, медики радять звертатися за консультацією до фахівців.